саме на Бахмутському напрямку от Роман Віталійович, донечанин, Європейська солідарність, Степан Степанович Барна, голова адміністрації Тернопільської, Тарас Юрик, Юра Луценко, вони всі зараз тут знаходяться, всі боронять нашу державу. Ми сьогодні передаємо багато речей. І крім пічок, крім квадриків, які зараз виявилися просто розходним матеріалом, ми приємно, що передаємо зимову форму з цього заказу. І вона прийшла вже по розмірах, по ростах. Спеціально замовлення, яке нам зробили наші бойові побратими 45-ї. Я з величезним серцем це передаю в надійні руки нашим людям. Нам вже подобається. Все те, що нам потрібно, все дуже вчасно, все дуже актуально. Від імені особового складу 45-ї бригади і, зокрема, нашого 59-го дивізіону імені Нестора Махна. Ми дякуємо за цей. Олексійович, ми розробили шеврон, ми вам його передамо.